Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про значення масажу в реаліях сьогодення та як він впливає на організм людини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – масажист, член спілки мануальних терапевтів Дніпропетровської області, асистент фізичного терапевта, ерготерапевта та соціальний реабілітолог, фельдшер із санітарної освіти вищої категорії Дніпропетровського обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики Дмитро Автономов. Вітаю вас! Вітаю навзаєм! І користуючись нагодою, вітаю вас із професійним святом. Сьогодні будемо з вами, користуючись нагодою, говорити про значення масажу для людей і як воно взагалі впливає на життя. Тож, почнемо із визначення, що таке масаж. Масаж – це лікувальний метод, суть якого полягає в нанесенні дозованих механічних подразнень на тіло пацієнта за допомогою різноманітних прийомів масажних руками масажиста або за допомогою спеціальних пристроїв. Наприклад, особисто я використовую баночки для масажу вакуумного, або ігольчатий валік Ляпко, або все електричний масажер Релаксентон і тому подібні. Ага, тобто такі механічні подразнення, звучить насторожуючи, так можна сказати, але ефект дає той, що потрібно. Ну, прийоми масажні поділяються на групи. Поглажування – перша група, розтирання – друга група, розминання – третя група і четверта – прийоми вібрації. І тоді за види масажу, які існують, який вони вплив мають на людину? Перший вид – масаж гігієнічний, його також називають загальнооздоровчим. Взагалі використовується для здорової людини, яка не хворіє, ну, наприклад, прийшла у фітнес-центр і з метою профілактики захворювань записалась на масаж. Другий вид масажу – спортивний масаж. Спортивний масаж використовується для удосконалення майстерності спортсмена і поділяється на три види. Буває спортивний масаж перед тренуванням, другий вид – під час тренування і третій вид – після тренування. Далі, наступний вид масажу – масаж косметичний. Застосовується як з профілактичною, так і лікувальною метою для покращення стану шкіри, обличчя, шиї та зони декольте. Зазвичай це використовують косметологи в своїй праці. Далі сегментарний масаж застосовується для стимуляції шкірних рецепторів визначених зон, які іннервуються аналогічними сегментами спинного мозку. І останній п'ятий вид – це лікувальний масаж. Може проводитись із терапевтичною метою, так і для профілактики ускладнень різноманітних захворювань. Пане Дмитро, а що серед дніпрян користується популярністю? На що вони більше віддають перевагу? Ну, я розділив дніпрян на категорії. Так. Перша категорія у мене – це хлопці зі Збройних сил, які або проходять лікування в різноманітних закладах області, або проїздом якось мене знайшли. Яка в них потреба? Масаж поперековий відділ хребта, грудний відділ хребта, мануальна терапія та реабілітація після поранень. Друга категорія – люди похилого віку. Вони, у них користуються попитом масаж шийно-комірцевої зони, друге – масаж суглобів та реабілітація після інсультів та переломів. І третя категорія, з якою я працюю, це працездатне населення середнього віку, підприємці. У них попитом користується загальнооздоровчий масаж з метою розслаблення напружених м'язів та зняття психоемоційного напруження. Ось такі категорії. Цікаво, так. Дякую. А як масаж впливає на організм людини? Давайте про це поговоримо. Ну, вплив масажу на організм дуже позитивний.
допомагає зняти судоми м'язів, посилює їх кровопостачання, живлення, покращує тонус, допомагає запобігти або відсрочити розвиток атрофії в результаті вимушеної бездіяльності. Ну, наприклад, перелом, загіпсували, не рухається. Далі, масаж допомагає зняти дратівливість, нервову збудливість, покращує стан імунної системи, розширює кровоносні судини, покращує кровообіг, збільшує кількість задіяних капілярів у 40 тисяч раз в одному квадратному сантиметрі тканин, а також покращує відтік лімфи. Ось такі корисні властивості. Дуже цікаво, дякую. Зараз ми живемо в такі непрості часи, так, під час війни. Кожна людина переживає так чи інакше стрес. Чи може взагалі масаж допомогти пережити цю стресову ситуацію? Звичайно, може і масаж. Особливо, якщо масажист використовує, наприклад, якісь ефірні олії з заспокоюючими властивостями або... Можна я продемонструю ось ось, закрию виробника, магнієва олія, да? Макроелемент магній, розслаблює напружені м'язи. От. Або ефірна, вже готова ефірна композиція, наприклад, ось ось розслаблююча. Да? Тобто тут використовані ефірні олії, які діють розслаблюючи і на м'язи, і на психіку, і на емоції. От як саме їх застосовувати, щоб розслабити тіло? Це якісь певні мають бути рухи масажиста, чи сам собі людина може якось допомогти цим? Ну, рухи, я сказав вже, групи прийомів, да? Погладжування, розтирання, розминання і вібрація. Але що важливо розуміти, що є три основних параметри. Час. Як, ну, скільки часу ти працюєш, тривалість, да, тривалість сеансу. Чим довше тривалість, тим більш розслаблюючий ефект. Другий параметр – сила, з якою масажист працює. Краще розслаблюючий ефект буде тоді, коли масажист працює глибоко, аж до кісточок. Так, і швидкість. От якщо повільно, тоді буде розслаблюючий ефект. Якщо ще олія ароматична або магнієва, тоді вже зовсім клієнт поплив. Так, тому потрібно вміти правильно це все робити. Звичайно. Пане Дмитро, а як люди взагалі реагують на масаж? От бувають такі випадки, коли, припустимо, людина або боїться, або, можливо, в неї виникають якісь стресові ситуації під час саме масажу? Ну, по-разному реагую. Зазвичай я перед сеансом питаю, да? Вже на собі відчули масаж, які у вас реакції. Якщо реакція плюс-плюс, то працюємо спокійно. Якщо людина має негативний опит, досвід, да? Досвід негативний, тоді вже я питаюся з'ясувати, а що саме. Наприклад, колись була пацієнтка, вона ходила до якоїсь масажистки, боролася з целлюлітом, і та масажистка тільки її била, півтори години била. Людина прийшла в синяках і питає, а як ви працюєте з целлюлітом? Так. Я кажу, все буде спокійно, без синців. Так. Тому різні ситуації залежать від того, хто саме працював з людиною, можна сказати. Да. Так? Пане Дмитро, кому масажі от точно потрібні? Які це категорії людей от зараз в сьогоднішніх реаліях? Ну, зараз, як я сказав, перше місце в моєму рейтингу – це хлопці ЗСУ, звісно. Їм необхідний масаж, і причому швиденько і швиденько, мануальна терапія, кісточки на місці поставити. Якщо вже в санаторій попав хлопець, тоді вже не квапимось, все потихесеньку, помалесеньку. Друга категорія – люди похилого віку. Вони страждають незалежно від того, є військовий стан чи немає військовий стан в силу свого віку. Да? І третя категорія – працездатне населення, які щотижня, щоденно відчувають на себе вплив тривог, да? Стресу, психічних розладів, якихось навантажень фізичних.
Ну і взагалі показання для масажу – це відсутність протипоказань. Якщо протипоказань немає, то кожної людини масаж показаний. От люди з сидячою роботою, які постійно, припустимо, сидять, вимушені тримати спину там перед комп'ютером. Наскільки часто їм потрібно звертатись до масажиста, можливо, з якою тривалістю це потрібно робити? Ну, зазвичай будь-які негаразди в роботі опорно-рухового апарату – це 2 рази на рік по 10 сеансів масажу. Ну і не забувати, звичайно, про руханку. От, час порадьте, час посидів, на клавіатурі, да, за монітором. Вставай, хоча б 5 хвилин порухайся. Які саме, можливо, руханки потрібні робити? Ну, якщо напруження саме плечовий пояс, так, то оберти плечами, наклончики голови, шиї. Тулуб туди, тулуб сюди, потягнувся, встав, може, поприсідав. Ось такі нехитрі. Ну, поради так потрібні зараз кожному, хто працює в сидячому, можна сказати, положенні і займається такою роботою. Пане Дмитро, чи може взагалі масаж нашкодити? Звичайно, може нашкодити, тому що існує список протипоказань для масажу. Ну, серед них основні, ну, наприклад, пухлина, онкопроцес, так, заборонено. Далі, якісь психічні розлади, якщо просто неадекватний пацієнт. Далі, кровотеча, не можна. Пошкодження шкіри, алергічні реакції. Аневризма аорти, туберкульоз заборонена. В основному такі. Чи потрібен масажист перелічувати ці всі протипоказання, питати у пацієнта свого, що є у вас таке чи ні, чи як це відбувається? Ну, якщо вже до тебе, як до масажиста, прийшов пацієнт, який перед тобою не був у лікаря, то потрібно з'ясувати всі обставини, а зазвичай масажист – особа не вільна, а він працює тільки з пацієнтом, якщо є показання лікаря, яка частина тіла масується, якими рухами, в якому напрямку, скільки часу. Все це регламентовано, і лікар повинен знати і писати це у своєму призначенні, щоб не нашкодити. Чи може людина без досвіду робити масаж іншій людині, припустимо, там вдома в якійсь ситуації, або там колезі, там хруснути, як ми любимо, там спину, десь шию, або ще щось? Може і може, але послідки, да, наслідки, як, наслідки цього можуть бути фатальні. Краще пройти фахове навчання. Навіть якщо в тебе немає медичної освіти, ну ти бажаєш робити масаж, ну, наприклад, дружині, дитині, загальноздоровчій, да? Або, як ми казали, гігієнічний, то можна пройти фахове навчання, отримати сертифікат і робити масаж близьким та рідним людям. От скільки, припустимо, людині потрібно, щоб навчитись базовим, можливо, прийомам, якимось методикам масажу для того, щоб вже можна було їх приймати? Колись я працював викладачем на комерційних курсах масажу, і в нас тоді було 3 місяці срок. Тому, чи з кожної людини може вийти масажист? Ну, масажистами і народжуються, звичайно, буває так, але фахове навчання обов'язково, я вважаю. І зазначте, будь ласка, роль масажиста от сьогодні. Наскільки вона цінна, потрібна? Дуже важлива роль. Тому що, як ви знаєте, зараз система охорони здоров'я трошки проходить реорганізацію, і особлива реабілітаційна галузь, так? У нас з'явилося поняття мультидисциплінарна
реабілітаційна команда, так? І одиниць цієї команди обов'язково буде масажист. Нема реабілітації без масажних та мануальних технік. Тому дуже потрібна в наш дуже час потрібна професія. Ну і наостанок ваші поради до наших глядачів. Кому потрібно, можливо, масажі? Як потрібно звертатись до кого? Поради? Ну, будьте здорові насамперед, так? Навчайтеся різним технікам, різним видам масажу. Відпрацьовуйте на ближніх. І так ви підвищите рівень здоров'я і довголіття. Так, дійсно. Будьмо здоровими. Дякуємо вам. Здорові. Ще раз принагідно вітаємо вас з професійним днем. Бажаємо лише здорових пацієнтів, бо робіть їх більш здоровими. Дякую за привітання. Нагадую, ми сьогодні говорили про значення масажу в реаліях сьогодення та як він впливає на організм людини. В гостях нашої студії був масажист, член спілки мануальних терапевтів Дніпропетровської області, асистент фізичного терапевта, ерготерапевта та соціальний реабілітолог, фельдшер із санітарної освіти вищої категорії Дніпропетровського обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики Дмитро Автономов. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.